Підлікувавши свої розхитані нерви, Мел Гібсон готовий до нового життя. Після низки неприємних скандалів із жінками, актор знайшов сильну супутницю життя. У мережі з'явились фотографії 38-річної актриси Ешлі Кузато, обличчя якої мало відоме любителям великого голівудського кіно, бо частіше цю жінку запрошують у якості каскадерки. Як повідомляє ресурс TMZ, із Гібсоном вона зустрічається уже місяць, але папарацці все-таки вдалося зафіксувати їх разом кілька днів тому. Пара вийшла повечеряти в один з лос-анджелеських ресторанів. Інсайдери запевняють, актор опинився у надійних руках, причому в усіх сенсах цього слова. Його Ешлі не тільки сильна духом дівчина, вона добре володіє прийомами карате. А це може стримувати доволі вибуховий норов Гібсона, який дуже любить розпускати руки. Отже, особисте життя зірки фільму «Хоробре серце» налагоджується, як, до речі, і його творчість. На сьогодні він задіяний у зйомках фільму Роберта Родрігеса «Мачете вбиває», прем'єра якого має статись наступного року. Останньою роботою Гібсона є комедійний бойовик «Веселі канікули», знятий Адріаном Грюнбергом. Реліз відбувся на початку травня, і роль злочинця, який має вижити у мексиканській тюрмі, стала для Мела справжнім рятівним кругом, яка витягнула актора із нескінченних неприємностей.